Фестиваль борщу учора провели у селі Городище на Коробщині. З реберцями, смаженими грибами, грушками, селерою. Борщ готували команди з Чернігівської та Сумської областей. Наші журналісти дізнавались, з чого його зварили переможці фестивалю. Віра Капуста варить 50-літрову каструлю борщу для участі у конкурсі та для гостей фестивалю. Щоб борщ смачний був, його треба, щоб він дуже упрів. Де-то 2,5-3 часов така каструля велика. У селі Городище фестиваль борщу. Представники самих населених пунктів Чернігівщини та Сумщини привезли свої страви для участі у конкурсі. Змагаються, у кого борщ кращий. Оболонський пісний з грибами, з квасолею і з грушками. Додається при вживанні сметанка. Готувати борщ вміють добре і чоловіки, і жінки. Інколи навіть у чоловіків ще краще виходить, ніж у жінок. Борщ – це страва, без якої не відбувається жоден не буденний, не святковий стіл. Борщ – це страва, яку можна приворожити кожного чоловіка, хоч в селі, хоч в місті, бо від борщу ще жоден не відмовився. Крім того, що зварити борщ, його треба було творчо подати. Команди представляли свої страви виступами та піснями про український борщ. У кого борщ найкраще, вирішує журі. Оцінюють як смакові властивості, так і презентацію. Зараз ми у них запитаємо, на що вони звертають увагу в першу чергу. Українська традиція говорить нам про те, що борщ господиня готує з гарним настроєм. Тому, коли нам приносять сюди борщ, перше, на що ми звертаємо увагу, це на настрій людей. В якому горщику нам подають, яку осаночку тримає господинь. Ну а далі, звичайно, раз це свято борщу, то це смакові якості. Перемогла на фестивалі команда з міста Кролевець Сумської області. Їх борщ журі визнало найкращим. А в нашому борщі є чудо-яблука, є картопелька, є смажені гриби, є селера, є петрушка, є часник, є бурячок, є капуста і ще багато-багато душі, яку ми вклали для того, щоб він був смачнющий. Ось так. Світлана Власенко – одна з організаторів свята. Ідею проводити фестиваль борщу у селі Городище подала вона. Для того, щоб наших людей здружити більше, тому що зараз люди, ну як знаєте, заздріть життя, якась така ненависть, а оце з'єднує нас усіх, об'єднує. Люди сміхаються, говорять, оце гарно. Чому борщем? Тому що моєї мами немає на світі вже 20 років, хай царствує. Вона варила дуже смачний борщ, і от я про неї згадала і рішила це зробити. Це свято родини. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на ЮА Чернігів.